Мешканці трьох 12-квартирних будинків по Хмельницькому шосе об'єднання співвласників створили майже 5 років тому. Кажуть, набридло, що у ЖЕКа на них постійно не вистачало часу. Забрали свои дома, они у меня старые, 55-го года постройки, в ужасном состоянии. Дворы были запущены страшно, и дома сами по себе в очень сложном состоянии. И потихоньку мы начали приводить дома в порядок. Відколи взялися господарювати самостійно, капітально відремонтували покрівлі, замінили водопровідні труби в одному з будинків, відремонтували під'їзд в іншому, привели до ладу двори. Я уверена, зараз в любого жителя наших домів спросите, ніхто з них не захоче повертатися вже. Ну, да, даже с финансовой точки зрения, мы вот еще тогда, в 2010 году, установили свой внесок, розмір внеска на утримання будинків 2 гривни с квадратного метра, и так до сих пор мы его не меняем. За это время уже в жековских домах поменялся тариф, повысился тариф уже 5-6 раз. Залишатись із ЖЕКом, утворити ОСББ чи просто самостійно управляти своїм будинком – тепер городяни вирішуватимуть самі. Таке право мешканцям висоток дає закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Він запрацював 1 липня. ЖЕК може бути, можливо, як учасник на ринку. Буде конкуренція за те, аби отримати можливість управляти будинком співвласників. Тобто в даному випадку вже відходимо від того, що люди мають кудись ходити, тут вже до людей будуть ходити, пропонувати свої послуги. Хто краще запропонує, той однозначно зможе конкурувати якби, на цьому ринку. Щоправда, часу, аби визначитись, у людей небагато, лише рік. Інакше рішення приймуть за них. Законодавець зобов'язує органи місцевого самоврядування через відповідний конкурс визначити кращого управителя і з ним укласти договір на управління будинку. Новий закон передбачає суттєві зміни і для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Зокрема, скасовується поняття членства в ОСББ. Тепер усі мешканці висотки мають рівні права. На баланс ОСББ будинок переходить одразу при його створенні. Раніше на цю процедуру витрачались місяці. Змінились і норми голосування при прийнятті рішень. Дотепер один власник мав один голос. Нині – пропорційно до площі квартири. Але право вибору системи голосування залишається за об'єднанням співвласників. Проте до вже діючого закону ще вноситимуть поправки. За півроку Кабмін має затвердити ще ряд нормативних актів для остаточного врегулювання роботи ОСББ. В тому форматі закон, який сьогодні є, він не зовсім може реалізовуватись. Але ми не стоїмо на місці, якби ми маємо намір для того, аби дати можливість людям самостійно реалізувати цей закон, тобто приймати якесь рішення, маємо намір розробити якийсь тимчасовий порядок реалізації даного закону. То виписати ті умови, які в законі чітко не виписані. А поки в столиці допрацьовують нормативи, у Вінниці активно заохочують городян до створення ОСББ. На минулій сесії міськради депутати прийняли рішення про фінансову допомогу тим об'єднанням співвласників, які хочуть взяти кредит на утеплення своїх висоток. Є програма держави щодо відшкодування 40% вартості утеплення. Ми підключаємося зі свого боку в рамках 30% відшкодування на утеплення, і обласна рада, і обласна державна адміністрація відшкодовує 15% по кредиту. Тому фактично виходить, що на мешканців на кожну квартиру лягає тільки 30% цих коштів. Вигідно це чи ні, мають намір переконатись співвласники 10-поверхівки на Карла Маркса. Об'єднання створили місяць тому і навіть не встигли взяти її на баланс. Але про утеплення будинку мешканці вже задумались. Забрати, допустим, якусь суму, приблизно 3-5 тисяч, а дати одразу, сім'ї просто це невозможно. А якщо це буде кредитованием идти, и каждая семья сможет взять кредит в банке и рассчитываться. Ну, допустим, если вы сегодня выиграли и можете погасить эту всю часть, это для вас плюс. А если вы не можете, то вы будете себе выплачивать постепенно, как говорится, периодически эту сумму. 30% компенсации из міського бюджету для ОСББ передбачені мало не на все виды робіт по енергосбереженню. Щоправда, из розрахунку не больше 10 тысяч гривень на одну квартиру. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко. Специально для «Постфактуму».